Ранок взагалі такий чудовий. Друзі, ви тільки подивіться, як спокійно. Нога ще болить, піпець, бля. Дуже круто у нас. Нікого нема. Тільки птички якісь співають і все. Взагалі клас. Я вже не мію, в мене вже не міє нога. Кінцівка правої ноги. Вона тупо не міє нога, кінцівка ноги. Дуже незручно ходити, якась ватна така, знаєте, воно якесь даже не болить, а онімівше якесь. Зараз треба йти до автівки, чи в автівку сідати, блін, воно так боляче. Я думаю, мене зрозуміють ті люди, у яких теж зі спиною великі проблеми. Бо я, бачите, не захотів зробити операцію в тому році в Києві, в інституті травматології. Нікого нема. Нікого взагалі. Центр, ах, блін, пустий. Майже 7 ранку. У нас все тихо. Йду по автівку. Бо йти довго. Я в районі лікарні знаходжусь. Взяв ще пакети, снімки. Все зі мною. Весь мій бойовий комплект, матеріал зі мною. Друзі, їду вже в лікарню. Все направлення є. Два пакета з моїми карточками. Там, в общем, одну мою картку посіяли в лікарні. Я тепер взагалі не знаю, що це буде. Вся історія, яка була за кілька днів, там, напевно, кілька років, її вже немає, я не знаю. Можливо, чи архівувати якось це. Не знаю. Щось таке в мене не дуже, якесь таке відчуття складається. Що щось мені спиною дуже погано. Дуже, чесно. Таке наше маленьке містечко. Хочу з мовою такою. Колись я помню, на цьому світофорі я отут в цьому ж ряду остановився, і отак стою на X5, і отак от напроти мене оттуда їде X6 білий. Як оцей. Прям як оцей. Я такий думаю, йо-моє. Думаю, мені б таку тачку. Прямо так сижу на нього, так от, блін, проводжаю його. Щось припомнилось мені дуже. Бо можу запізнитися, але цього не треба робити, бо там дуже поважні лікарі, треба бути пунктуальним. Дуже багато людей, дуже багато моїх підписників неадекватно реагує або взагалі не розуміє, чому сталося, що мої відеоблоги почали виходити на українській мові. Деякі не дивилися мої перші відео, що я відповідав на це питання. Я хочу сказати вам одне, що це моя офіційна позиція, що я є український відеоблогер. Я є українець. І я, як українець, повинен підтримувати свою країну. Свою країну, свою націю. У нас дуже нелегкий час у 21 столітті. Це війна, яка забирає наших дітей, наших дідусів, батьків. Забирає нашу країну, наші території, да? Ворог напав на нас. Ми усі, багато з нас, хто відеоблогери, вже переходять на українську мову. Ви це знаєте. Так ми підтримуємо український контент на українській мові. Ось так якось, боже, собачка. Ну. Ні, бабушка, йдіть. Не бійтесь, все добре. До нашої лікарні під'їжджає. Так круто, коли світиться проєкція. Блін, де автівку поставити? Де взагалі не знаю.
І оце всі в лікарні, щоб ви розуміли. Оце у нас районна лікарня така. Зараз я вам уже покажу. Боже, я не знаю, де ставить. Це якийсь піпець. Йо-моє, тут теж все забито. Блін. Стою у черзі, чекаю, коли мене вже визвуть. Я лежу, чекаю, коли мені прийдуть уже капельницю зроблять. Скоро буду їсти. Це тарілка тяжка. Бук. Зі мною два мужчини. Там ще один мужчина. Всі переважного возрасті, вже такі дідусі. За ними наглядають жінки, велика дуже повага, я оце за всім цим наблюдаю, хлопці, дівчат. Я за цим оце все наблюдаю, прямо аж болісно дивитися, які жінки сильні та розумні. Він велика повага. Мужчина тут у вас лежить, він отам лежить. В общем, він прийде, йому буде жовтів, де ж покажу, що вартів. Дуже велика повага, тому що вони... Рядом, завжди рядом з чоловіками сидять і просто до останнього кормлять, відповідають за них, я не знаю, ухажують за ними. Це дуже приємно, дуже. Це отак от. Зараз у нас обід, отакий от суп. Вкусний, але не солений взагалі. Без солі. Ну, вкусно. Такий дієтичний. Дуже інтересний. Ну, це у вас доля така у жінок, да? За чоловіками доглядати. Я так наблюдаю, думаю, ну, ніхто цього не розуміє. Ну, отак от. Всі такі вредні, лежать же, щось ще там доказує. Все, мене колють. Бачите, як там сидять штуки та банки. Ух. Весело. Блин, ще надо правильно сідати. Все, ребят, я тільки з лікарні. У нас уже вечір майже. Тільки з лікарні. Домовився, що можу на ніч додому приходити. Бо я тут живу прямо рядом. Тому що мужина ногу так дуже віддає, що піпець. Вона аж аніміє. Нога, це не є дуже хорошо. Врач сказав. І досвідчений дуже врач. Олексій Васильович сказав, що, мабуть, ще навіть до нейрохірургії може дійти. Тобто дуже, не, дуже хороші новини. Я вам отак. Зараз поїду додому. Я ще записався до перукаря. Зараз він мене підстриже. Вже таке на голові щось коїться, що це мама не горюй. Не знаю, як я висаджу, бо мені треба висадити хвилин 40. Це буде реальна жесть. Ой, хожу єлі-єлі, отак ковиляю. Точно як інвалід. Зря я навчився, щоб такі стрижки робити. Навчитися, да? Так. Та якщо ти знаєш, тому що це тяжело тема, це практика, да, нужна? Та це просто практика. Ні, ну учоба теж нужна. Без бази важко. Практика по-любому нужна. А потім що? Це можна навчитися. Ребят, все. Я вже підстригся. Мене Юля підстригла, не знаю, вам подобається чи ні. В общем, я вже
Вот такий ось красунчик. Ніка, як завжди, скаже, що ні, треба було ще знімати. Ну, не вийшло. Блін, скана болить, піпець, блін, сідати, це взагалі больно, це я зараз на уколах, щоб ви розуміли. Це ще все уколи. Зараз заїду до Лерки. Кое-що треба забрати. Ну, знімати не буду, звісно, бо не можна мені. Опа, блін, ну куди ти їдеш, піпець? Викручуй колеса. Я перший завів. Дякую велике. Вже приїхав до лікарні міста Черкаси в обласну. Зараз жду нейрохірурга в 6:30 ранку. Вже був тут. Ви прикиньте, скільки я встав 5 ранку і приїхав, бо очередь просто космічна. І можливо взагалі не попасти туди. Він приймає тільки 3 години з 12 години. Тобто мені 5 годин треба сидіти, ждати нейрохірурга. А далі дуже погана новина, то що мені подзвонила Ніка, сказала, що в неї не добрі справи, що її кладуть у лікарню. Вона теж знаходиться в лікарні тільки в своєму місті. Їй сказали таку погану фразу, що їй теж треба лягати у лікарню. Так як у неї дуже якісь погані аналізи, там якась бактерія по аналізах мочі була знайдена. Їй теж кажуть лягати в лікарні. Вона розчарована, конкретно каже: Женя, і ти в лікарні погано себе чуєш. І я себе відчуваю дуже погано. Я не знаю, що мені робити. Я їй кажу: Нік, треба консультуватися у інших лікарів. Кажу, забираю всю справу. Да? Будемо консультуватися по моєму місту, у місті Сміла, і будемо вирішувати це питання, тому що треба декілька різних консультацій робити, бо це маленька дитина, її скоро народжувати, це дуже небезпечно. Так що мало лі, що там можуть її запічкати цими медикаментами, ви розумієте, я думаю. Я дуже розчарований по цьому питанню, дуже розчарований. Вона теж. І не знаю, як це буде вирішувати це питання, так що дуже все якось незрозуміло. Якось так. Блін, друзі, град, йо-моё, я ще на автівці їду. Я вже починаю хвилюватися. Тупа град. Йо-йо-йо. Пипец. Ну подивіться, що за погода, це якийсь кошмар. З нами погодка. Пісками йде. Ой. Блін. Оце в жопу попав. Йо-моё. Ну все, маленькі куски льда. Охренеть. Йо-моё. А ти що? Ау. А ну. Боже, то сейчас поб'є машину. Дивіться, які лідишки. Йо-моё! Це піпець! Це піпець, ребята! Я кирилл! Йо-моё! Хана машине! Жопа, ребят, краски, канаты.